Сьогодні сайт петицій знову коректно працює, і всі, хто бажають, можуть підтримати петицію про заборону діяльності торф'яної котельні. Зараз ви чуєте, вона гуде, так неприємно. Ну, це ще день, громадський транспорт їздить, різні шуми, от бачення ви чуєте, в людей, сусідів грає. Вночі це просто неможливо. От зараз вони все роблять, щоб не було помітно. Ну, вона не дуже працює зараз потужно. А вночі тут сизо від диму, шум страшний, дихати неможливо. Люди не виходять вже займатися спортом. Щиро прошу вашої підтримки, поширення. Підтримайте нашу петицію, врятуйте себе, своїх дітей, батьків від цієї зарази, яка отруює життя тернополян. Дякую всім за увагу.